Розділ 18. І він розповів їм і притчу про те, що треба молитися завжди і не занепадати духом, говорячи. У місті якомусь суддя був один, що Бога не боявся і людей не соромився. У тому ж місті вдова перебувала, що до нього ходила і казала: «Оборони мене від мого супротивника». Але він довгий час не хотів, а згодом сказав сам до себе: «Хоч і Бога я не боюся, і людей не соромлюся, але через те, що вдовиця оця докучає мені, то візьму в оборону її, щоб вона без кінця не ходила і не докучала мені». І промовив Господь: «Чи чуєте, що говорить суддя цей неправедний? А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він щодо них? Кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону, та син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру?» А для деяких, що були себе певні, що вони ніби праведні і за ніщо мали інших, він притчу оцю розповів. Два чоловіки до храму ввійшли помолитись. Один фарисей, а другий був митник. Фарисей, ставши, так молився про себе: «Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбні, або як цей митник. Я пощу два рази на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю». А митник здалека стояв, та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди і казав: «Боже, будь милостивий до мене, грішного». Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той. Бо кожен, хто підноситься, буде понижений. Хто ж понижається, той піднесеться. До нього ж приносили й немовлят, щоб до них доторкнувся. А учні, побачивши, їм докоряли. А Ісус їх покликав та й каже: «Пустіть дітей, щоб до мене приходили, і не забороняйте їм, бо таких царство Боже. По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме як дитя, той у нього не ввійде». І запитався його один із начальників, говорячи: «Учителю добрий, що робити мені, щоб спадкувати вічне життя?» Ісус же йому відказав: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, тільки сам Бог. Знаєш заповіді: не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй свого батька та матір». А він відказав: «Усе це я виконав від юнацтва свого». Як почув це Ісус, то промовив до нього: «Одного тобі ще бракує. Розпродай усе, що ти маєш, і вбогим роздай, і матимеш скарб свій на небі. Вертайся тоді та йди вслід за мною». А він, коли почув це, то засумував, бо був вельми багатий. Як побачив Ісус, що той засумував, то промовив: «Як тяжко багатим увійти в царство Боже! Бо верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Боже царство війти». Ті ж, що чули, спитали: «Хто ж тоді може спастися?» А він відповів: «Неможливе є людям, можливе для Бога». І промовив Петро: «От усе ми покинули, та й пішли за тобою слідом». А Ісус відказав їм: «По правді кажу вам, немає такого, щоб покинув свій дім, або дружину, чи братів, чи батьків, чи дітей ради Божого царства, і не одержав би значно більш цього часу, а в віці наступнім – життя вічне». І взявши 12, промовив до них: «Оце в Єрусалим ми йдемо, і все здійсниться, що писали пророки про людського сина, бо він виданий буде поганим, і буде осміяний, і покривджений, і опльований, і збичувавши, уб'ють його, але третього дня він воскресне». Та з цього нічого вони не збагнули, і ця річ перед ними закрита була, і сказаного вони не розуміли. І сталось, як він наближався був до Єрихону, один невидющий сидів при дорозі і просив, а коли він прочув, що проходить народ, то спитався: «Що це таке?» А йому відказали, що проходить Ісус Назарянин.
І став він кричати і казати: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся надо мною!» А ті, що попереду йшли, сварились на нього, щоб він замовк, а він іще більше кричав: «Сину Давидів, змилуйся надо мною!» І спинився Ісус, і привести його до себе звелів. А коли той наблизився до нього, то він запитався його: «Що ти хочеш, щоб зробив я тобі?» А той відповів: «Господи, нехай стану видющим!» Ісус же до нього сказав: «Стань видющий! Твоя віра спасла тебе!» І зараз видющим той став і пішов вслід за ним, прославляючи Бога. А всі люди, бачивши це, віддали хвалу Богові. Розділ 19. І ввійшовши, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, що звався Закхей, він був старший над митниками і був багатий, бажав бачити Ісуса, хто він, але за народу не міг, бо малий був на зріст. І забігши вперед, він виліз на фігове дерево, щоб бачити його, бо він мав побіч нього проходити. А коли на це місце Ісус підійшов, то поглянув угору до нього і промовив: «Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм». І той зараз додолу і зліз, і прийняв його з радістю. А всі, як побачили це, почали нарікати і казали: «Він до грішного мужа в гостину зайшов». Став же Закхей та й промовив до Господа: «Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим, а коли кого скривдив був чим, вернув четверо». Ісус же промовив до нього: «Сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо й він син Авраамів. Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло». Коли ж вони слухали це, розповів він іще одну притчу, бо він був недалеко від Єрусалиму. Вони ж думали, що об'явиться Боже царство тепер. Отож він сказав: «Один чоловік, роду славного, відправлявся в далеку країну, щоб царство прийняти і вернутись. І покликав він 10 своїх рабів, дав їм 10 мін і сказав їм: "Торгуйте, аж поки вернуся". Та його громадяни його ненавиділи і послали посланців услід за ним, кажучи: "Не хочемо, щоб він був над нами царем". І сталося, коли він вернувся, як царство прийняв, то звелів покликати рабів, яким срібло роздав, щоб довідатися, хто що набув. І перший прийшов і сказав: "Пане, міна твоя принесла 10 мін. І відказав він йому: "Гаразд, рабе добрий, ти в малому був вірний, володій 10 містами. І другий прийшов і сказав: "Пане, твоя міна 5 мін принесла". Він же сказав і тому: "Будь і ти над 5 містами. І ще інший прийшов і сказав: "Пане, ось міна твоя, що я мав її сховану в хустці. Я бо боявся тебе, ти ж бо людина жорстока, береш, чого не поклав, і жнеш, чого не посіяв". І відказав той йому: "Устами твоїми, злий рабе, суджу я тебе. Ти знав, що я жорстока людина, беру, чого не поклав, і жну, чого не посіяв. Чому ж не віддав ти міняльникам срібла мого? Я, повернувшись, узяв би своє із прибутком". І сказав він присутнім: "Візьміть міну від нього, та дайте тому, хто 10 мін має". І відказали йому: "Пане, він 10 мін має". "Говорю бо я вам, кожному, хто має, то дасться йому, хто ж не має, забереться від нього і те, що він має. А тих ворогів моїх, які не хотіли, щоб царював я над ними, приведіте сюди, і на очах моїх їх повбивайте". А як це оповів він, далі пішов, простуючи в Єрусалим. І ото, як наблизився до Вітфагії і Віфанії, на горі, що Оливною зветься, він 2 учнів послав, наказуючи: "Ідіть у село, яке перед вами. Увійшовши до нього, знайдете прив'язане осля, що на нього ніколи ніхто із людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. Коли ж вас хто спитає, нащо відв'язуєте, відкажіть тому так:
Господь потребує його. Посланці ж відійшли і знайшли, як він їм був сказав. А коли осля стали відв'язувати, хазяї його їх запитали: «Нащо осля ви відв'язуєте?» Вони ж відказали: «Господь потребує його». І вони привели до Ісуса його, і, поклавши одежу свою на осля, посадили Ісуса. Коли ж він їхав, вони простилали одежу свою по дорозі. А як він наближався вже до сходу з гори Оливної, то весь натовп учнів, радіючи, почав гучним голосом Бога хвалити за всі чуда, що бачили, кажучи: «Благословенний цар, що йде у Господнє ім'я, мир на небесах і слава на висоті!» А деякі фарисеї з народу сказали до нього: «Учителю, заборони своїм учням!» А він їм промовив у відповідь: «Кажу вам, що коли ці замовкнуть, то каміння кричатиме». І коли він наблизився і місто побачив, то заплакав за ним і сказав: «О, якби й ти хоч цього дня пізнало, що потрібне для миру тобі, та тепер від очей твоїх сховане це. Бо прийдуть на тебе ті дні, і твої вороги тебе валом оточать, і обляжуть тебе, і стиснуть тебе звідусюди, і зрівняють з землею тебе, і поб'ють твої діти в тобі, і не позоставлять у тобі каменя на камені, бо не зрозуміло ти часу відвідин твоїх». А коли він у храм увійшов, то почав виганяти продавців, до них кажучи: «Написано: дім мій, дім молитви, а ви з нього зробили печеру розбійників». І він кожного дня у храмі навчав, а первосвященники і книжники, і найважніші з народу, шукали, щоб його погубити, але не знаходили, що вчинити йому, бо увесь народ горнувся до нього та слухав його. Розділ 20. І сталося одного з тих днів, як навчав він у храмі людей та добру новину звіщав, прийшли первосвященники і книжники з старшими та й до нього промовили, кажучи: «Скажи нам, якою владою ти чиниш оце? Або хто тобі владу цю дав?» І промовив до них він у відповідь: «Запитаю я вас одну річ, і відповідайте мені, Іванове хрещення з неба було чи від людей?» Вони ж міркували собі й говорили: «Коли скажемо «з неба», відкаже, чого ж ви йому не повірили? А як скажемо «від людей», то всі люди камінням поб'ють нас, бо були переконані, що Іван – то пророк». І вони відповіли, що не знають, і звідки. А Ісус відказав їм: «То й я не скажу вам, якою владою я це чиню». І він розповідати почав людям притчу оцю. Один чоловік насадив виноградника і віддав його винарям, та й відбув собі на час довший. А певного часу послав він раба до своїх винарів, щоб дали йому частку з плодів виноградника. Та побили його винарі і відіслали ні з чим. І знову послав він до них раба іншого, а вони й того збили і зневажили, та й відіслали ні з чим. І послав він ще третього, а вони й того зранили і вигнали. Сказав тоді пан виноградника: «Що маю робити? Пошлю свого сина улюбленого, може його посоромляться». Винарі ж, як його вгледіли, міркували собі та казали: «Це спадкоємець, ходім замордуймо його, щоб спадщина наша була». І вони його вивели за виноградника та й убили. Що ж зробить їм пан виноградника? Він прийде та й вигубить цих винарів, виноградника ж іншим віддасть. Слухачі ж повіли: «Нехай цього не станеться». А він глянув на них та й сказав: «Що ж оце, що написане? Камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем. Кожен, хто впаде на цей камінь, розіб'ється, а на кого він сам упаде,
то розчавить його. А книжники і первосвященники руки на нього хотіли накласти тієї години, але побоялись народу, бо вони розуміли, що про них він цю притчу сказав. І вони слідкували за ним і підіслали підглядачів, які праведних із себе вдавали, щоб зловити на слові його і його видати урядові і владі намісника. І вони запитали його та сказали: «Учителю, знаємо ми, що ти добре говориш і навчаєш, і не дивишся на обличчя, але наставляєш на Божу дорогу правдиву. Чи годиться давати податок для кесаря, чи ні?» Знаючи ж їхню хитрість, сказав він до них: «Чого ви мене випробовуєте? Покажіть динарія мені. Чий образ і напис він має?» Вони відказали: «Кесарів». А він їм відказав: «Тож віддайте кесареве кесареві, а Богові Боже». І не могли вони перед людьми зловити на слові його, і дивувались вони з його відповіді, та й замовкли. І підійшли дехто із саддукеїв, що твердять, ніби немає воскресіння, і запитали його та сказали: «Учителю, Мойсей написав нам, як умре кому брат, який має дружину, а помре бездітний, то нехай його брат візьме дружину і відновить насіння для брата свого. Було ж 7 братів, і перший, узявши дружину, бездітний умер. І другий взяв був ту дружину, та й той вмер бездітний. І третій узяв був її, так само й усі 7, і вони дітей не позоставили, та й помирали. А по всіх умерла й жінка. А в воскресінні котрому із них вона дружиною буде? Бо 7 мали за дружину її». Ісус же промовив у відповідь їм: «Женяться й заміж виходять сини цього віку, а ті, що будуть достойні того віку й воскресіння з мертвих, не будуть ні женитись, ні заміж виходити, ні вмерти вже не можуть, бо рівні вони анголам, і вони сини Божі, синами воскресіння бувши. А що мертві встають, той Мойсей показав при кущі, коли він назвав Господа Богом Авраамовим, і Богом Ісаковим, і Богом Якововим. Бог же не є Богом мертвих, а живих, бо всі в нього живуть». Дехто ж із книжників відповіли та сказали: «Учителю, ти добре сказав». І вже не насмілювалися питати його ні про що. І сказав він до них: «Як то кажуть, що Христос син Давидів? Та ж Давид сам говорить у книзі псалмів: промовив Господь Господові моєму: сядь праворуч мене, поки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм. Отже, Давид його Господом зве, як же він йому син?» І як увесь народ слухав, він промовив до учнів своїх: «Стережіться книжників, що хочуть у довгих одежах ходити, і люблять привіти на ринках, і перші лавки в синагогах, і перші місця на бенкетах, що вдовині хати поїдають, і моляться довго на показ, вони тяжче осудження приймуть». Розділ 21. І поглянув він угору, і побачив заможних, що кидали дари свої до скарбниці, побачив і вбогу вдовицю одну, що 2 лепті туди вона вкинула. І сказав він: «По правді кажу вам, що ця вбога вдовиця вкинула більше за всіх, бо всі клали відлишка свого в дар Богові, а вона поклала з убоства свого весь прожиток, що мала». Коли ж дехто казав про храм, що прикрашений дорогоцінним камінням та дарами, тоді він прорік: «Надійдуть ті дні, коли з того, що бачите, не зостанеться й каменя на камені, який не зруйнується». І запитали його та сказали: «Учителю, коли ж це станеться? І яка буде ознака, коли має початися це?» Він же промовив: «Стережіться, щоб вас хто не звів. Бо багато хто прийдуть в ім'я моє, кажучи: це я, і час наблизився, та за ними не йдіть. Як про війни та розрухи почуєте ви,
не лякайтесь, бо перш статись належить тому, але це не кінець ще. Тоді промовляв він до них: повстане народ на народ і царство на царство, і будуть землетруси великі та голод, та помір місцями, і страшні та великі ознаки на небі. Але перед усім тим накладуть на вас руки свої, і переслідувати будуть, і видаватимуть вас у синагоги й в'язниці, і поведуть вас до царів та правителів через ім'я моє. Але це стане вам на свідоцтво. Отож покладіть у серця свої, наперед не гадати, що будете відповідати. Бо дам я вам мову та мудрість, що не зможуть противитись чи суперечити їй всі противники ваші. І будуть вас видавати і батьки, і брати, і рідня, і друзі, а декому з вас заподіють і смерть. І за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти, але й волосина вам із голови не загине. Терпеливістю вашою душі свої ви здобудете. А коли ви побачите Єрусалим військом оточений, тоді знайте, що до нього наблизилося спустошення. Тоді ті, хто в Юдеї, нехай у гори втікають. Хто ж усередині міста, нехай вийдуть. Хто ж в околицях, хай не вертаються в нього. Бо то будуть дні помсти, щоб виконалося все написане. Горе ж вагітним та тим, хто годує грудьми у ті дні. Бо буде велика нужда на землі та гнів над цим людом. І поляжуть під гострим мечем, і заберуть до неволі поміж усі народи, і погани топтатимуть Єрусалим, аж поки не скінчиться час тих поган. І будуть ознаки на сонці, і місяці, і зорях, і тривога людей на землі, і збентеження від шуму моря та хвиль, коли люди будуть мертвіти від страху і чекання того, що йде на весь світ, бо сили небесні порушаться. І побачать тоді Сина Людського, що йтиме на хмарах із силою й великою славою. Коли ж стане збуватися це, то випростуйтесь і підійміть свої голови, бо зближається ваше визволення. І розповів він їм притчу. Погляньте на фігове дерево і на всілякі дерева. Як вони вже розпукуються, то бачивши це, самі знаєте, що близько вже літо. Так і ви, як побачите, що діється це, то знайте, що Боже царство вже близько. По правді кажу вам, не перейде цей рід, аж усе оце станеться. Небо й земля проминуться, але не минуться слова мої. Уважайте ж на себе, щоб ваші серця не обтяжувалися ненажерством та п'янством і життєвими клопотами, і щоб день той на вас не прийшов несподівано, немов сітка, бо він прийде на всіх, що живуть на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутись, та стати перед Сином Людським. За дня ж він у храмі навчав, а на ніч виходив та перебував на горі, що зветься Оливна. А зранку всі люди до нього приходили в храм, щоб послухати його. Розділ 22. Наближалося ж свято опрісників, що Пасхою зветься. А первосвященники і книжники стали шукати, як би вбити його, та боялись народу. Сатана ж увійшов у Юду, званого Іскаріот, одного з 12. І він пішов і почав умовлятися з первосвящениками та начальниками, як він видасть його. Ті ж зраділи і погодилися дати йому срібняків. І він обіцяв і шукав відповідного часу, щоб їм видати його без народу. І настав день опрісників, коли Пасху приносити в жертву належало. І послав він Петра та Івана, говорячи: «Підіть і приготуйте нам Пасху, щоб її спожили ми». А вони запитали його: «Де ти хочеш, щоб ми приготували?» А він їм відказав: «Ось як будете входити в місто, стріне вас чоловік, воду несучи у глекові. Ідіть за ним аж додому, куди він увійде. І скажіть до господаря дому: учитель питає тебе, де кімната, в якій споживу за своїми учнями Пасху. І він вам покаже велику горницю вистелену. Там приготуйте». І вони відійшли, і знайшли, як він їм говорив,
і зачали там готувати Пасху. А коли настав час, сів до столу і апостоли з ним, і промовив до них: «Я дуже бажав спожити цю Пасху із вами, перш ніж муки прийму, бо кажу вам, що вже споживати не буду її, поки станеться в Божому царстві вона». Узявши ж чашу і вчинивши подяку, він промовив: «Візьміть її і поділіть між собою. Кажу ж вам, що віднині не питиму я від оцього плоду виноградного, доки Боже царство не прийде». Узявши ж хліб і вчинивши подяку, поламав і дав їм, проказуючи: «Це тіло моє, що за вас віддається. Це чиніть на спомин про мене». По вечері так само ж і чашу, говорячи: «Оця чаша – новий заповіт у моїй крові, що за вас проливається. Та однак за столом ось зо мною рука мого зрадника, бо син людський іде, як призначено, але горе тому чоловікові, хто його видає». А вони почали між собою питати, котрий з них мав би це вчинити. І сталося між ними й змагання, котрий з них уважатися має за більшого. Він же промовив до них: «Царі народів панують над ними, а ті, що ними володіють, доброчинцями звуться. Але не так ви. Хто найбільший між вами, нехай буде як менший, а начальник – як службовець. Бо хто більший? Чи той, хто сидить при столі, чи хто прислуговує? Чи не той, хто сидить при столі? А я серед вас – як службовець. Ви ж оті, що перетривали зо мною в спокусах моїх, і я вам заповітую царство, як отець мій мені заповів, щоб ви в царстві моїм споживали й пили за столом моїм, і щоб ви на престолах засіли судити 12 племен Ізраїлевих». І промовив Господь: «Симоне, Симоне, ось сатана жадав вас, щоб вас пересіяти, мов ту пшеницю. Я ж молився за тебе, щоб не зменшилась віра твоя. Ти ж колись, як навернешся, зміцни браттю свою». А той відказав йому: «Господи, я з тобою готовий йти до в'язниці і на смерть». Він же прорік: «Говорю тобі, Петре, півень не заспіває сьогодні, як ти тричі зречешся, що не знаєш мене». І він їм сказав: «Як я вас посилав без калитки, і без торби, і без сандаль, чи вам бракувало чого?» Вони ж відказали: «Нічого». А тепер каже їм: «Хто має калитку, нехай візьме, теж і торбу. Хто ж не має, нехай продасть одіж свою та й купить меча. Говорю бо я вам, що виконатися на мені має й це ось написане. До злочинців його зараховано, бо те, що про мене, виконується». І сказали вони: «Господи, ось тут два мечі». А він їм відказав: «Досить». І він вийшов і пішов зазвичай на гору Оливну, а за ним пішли учні його. А прийшовши на місце, сказав їм: «Моліться, щоб не впасти в спокусу». А він сам, відійшовши від них, як докинути каменем, на коліна припав та й молився, благаючи: «Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу, та проте не моя, а твоя нехай станеться воля». І ангел із неба з'явився до нього і додавав йому сили. А як був у смертельній тривозі, ще пильніш він молився, і піт його став немов каплі крові, що спливали на землю. І підвівшись з молитви, він до учнів прийшов і знайшов їх, що спали з журби, і промовив до них: «Чого ви спите? Уставайте й моліться, щоб не впасти в спокусу». І коли він іще говорив, ось народ з'явився, і один із 12, що Юдою зветься, ішов перед ними. І він підійшов до Ісуса, щоб поцілувати його. Ісус вже промовив до нього: «Чи оце поцілунком ти, Юдо, видаєш сина людського?» А ті, що були з ним, як побачили, що має статись, сказали йому: «Господи, чи мечем нам не вдарити?» І один із них,
рубанув раба первосвященникового та й відтяв праве вухо йому. Та Ісус відізвався і сказав: «Лишіть, уже досить». І, доторкнувшись до вуха його, уздоровив його. А до первосвященників і влади сторожі храму та старших, що прийшли проти нього, промовив Ісус: «Немов на розбійника вийшли з мечами та киями. Як щоденно я з вами у храмі бував, не піднесли на мене ви рук. Та це ваша година тепер і влада темряви». А схопивши його, повели й привели у дім первосвященника. Петро ж здалека йшов слідкома, як розклали ж огонь серед двору, і вкупі сиділи, сидів і Петро поміж ними. А служниця одна його вгледіла, як сидів коло світла, і, придивившись до нього, сказала: «І цей був із ним». І відрікся від нього він, твердячи: «Не знаю я, жінко, його». Незабаром же другий побачив його та й сказав: «І ти від отих». А Петро відказав: «Ні, чоловіче». І як часу минуло з годину, хтось інший твердив і казав: «По правді і цей був із ним, бо він галілеянин». А Петро відказав: «Чоловіче, не відаю, про що ти говориш». І зараз, як іще говорив він, півень заспівав. І Господь обернувся і подивився на Петра. А Петро згадав слово Господнє, як сказав він йому: «Перше, ніж заспіває півень, відречешся ти тричі від мене». І вийшовши звідти, він гірко заплакав. А люди, які ув'язнили Ісуса, знущалися з нього та били. І закривши його, вони били його по обличчі і питали його, приговорюючи: «Пророкуй, хто то вдарив тебе?» І багато інших богозневаг говорили на нього вони. А коли настав день, то зібралися старші народу, первосвященники і книжники, і повели його в Синедріон свій, і казали: «Коли ти Христос, скажи нам!» А він їм відповів: «Коли я вам скажу, не повірите ви, а коли й поспитаю вас я, не дасте мені відповіді. Незабаром син людський сидітиме по правиці сили Божої». Тоді всі запитали: «То ти Божий син?» А він їм відповів: «Самі кажете ви, що то я». А вони відказали: «Нащо потрібні ще свідки для нас? Бо ми чули самі з його уст». Розділ 23. І знялися всі їхні збори і повели до Пилата його. І почали оскаржати його й говорити: «Ми ствердили, що цей ворохобить народ наш і забороняє податок давати кесареві, та й говорить, що він Христос цар». І Пилат запитав його, кажучи: «Чи ти цар юдейський?» А він відказав йому в відповідь: «Сам ти кажеш». І Пилат сказав первосвященникам та до народу: «Я не знаходжу жодної провини в цій людині». А вони намагались, говорячи: «Він бунтує народ, навчаючи в усій Юдеї, від Галілеї почавши аж посі». А Пилат, вчувши про Галілею, спитав: «Хіба він галілеянин?» І дізнавшись, що він із влади Ірода, відіслав його Іродові, бо той в Єрусалимі також перебував тими днями. Коли ж Ірод побачив Ісуса, то дуже зрадів, бо він від давнього часу бажав його бачити. Багато за нього чував і сподівався побачити чудо яке, що буває від нього. І багато питався його, та нічого не відповідав він йому. І стояли тут первосвященники і книжники, та завзято його оскаржали. Тоді Ірод із військом своїм
і зневажив його, і насміявся, зодягнувши його в яснобілу одіж, і відіслав до Пилата його. І того дня стали Ірод із Пилатом за приятелів між собою, бо давніш ворожнеча між ними була. А Пилат скликав первосвященників і старшин, і народ, і промовив до них: «Привели ви мені чоловіка цього, як того, що бунтує народ. А ось я перед вами розвідав, і не знаходжу в людині оцій ані однієї провини такої, про що ви оскаржаєте. Також Ірод, бо він відіслав його нам. І ось нічого, що на смерть заслуговувало б, він не вчинив. Отже, я покараю його і відпущу». Бо повинен був їм відпустити одного на свято. А народ став кричати й казати: «Візьми цього! Відпусти ж нам Бараву!» А той за повстання одне, яке сталося в місті, і за вбивство посаджений був до в'язниці. І знову сказав їм Пилат, хотячи відпустити Ісуса. Та кричали вони й говорили: «Розіпни! Розіпни його!» Він же втретє промовив до них: «Яке ж зло вчинив він! Я нічого, що на смерть заслуговувало б, на нім не знайшов! Отже, я покараю його і відпущу!» А вони сильним криком свого домагалися та вимагали розп'ясти його. І взяв гору крик їхній та первосвященників. І Пилат присудив, щоб було, як просили вони, відпустив їм Вараву, посадженого за повстання та вбивство в в'язницю, за якого просили вони, а Ісуса віддав їхній волі. І як його повели, то схопили якогось Симона із Киренеї, що з поля вертався, і поклали на нього Христа, щоб він ніс за Ісусом. А за ним ішов натовп великий людей і жінок, які плакали та голосили за ним. А Ісус обернувся до них та й промовив: «Дочки Єрусалимські, не ридайте за мною, за собою ридайте і за дітьми своїми. Бо ось дні настають, коли скажуть: блаженні неплідні, та утроби, які не родили, і груди, що не годували. Тоді стануть казати горам: поспадайте на нас, а узгір'ям: покрийте нас. Бо коли таке роблять зеленому дереву, то що буде сухому?» І вели з ним також двох злочинників інших, щоб убити. А коли прибули на те місце, що звуть Череповище, розп'яли тут його та злочинників, одного праворуч, а одного ліворуч. Ісус же промовив: «Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять вони». А як його одіж ділили, то кидали жереба. А люди стояли й дивились. Насміхалися з ними й старшини, говорячи: «Він інших спасав. Нехай сам себе визволить, коли він Христос, Божий обранець». І вояки глузували з нього, приступаючи. Оцет йому подавали і казали: «Коли цар ти юдейський, спаси себе сам!» Був же й напис над ним письмом грецьким, латинським і гебрейським написаний: «Це цар юдейський». А один із розп'ятих злочинників став зневажати його й говорити: «Чи ти не Христос? То спаси себе і нас!» Обізвався ж той другий і докоряв йому, кажучи: «Чи не боїшся ти Бога, коли й сам на те саме засуджений? Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Цей же жодного зла не вчинив». І сказав до Ісуса: «Спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє». І промовив до нього Ісус: «По правді кажу тобі,
Сьогодні ти будеш зі мною в раю. Наближалася 6-та година, і темрява стала по цілій землі аж до години 9-ї. І сонце затьмилось, і в храмі завіса роздерлась надвоє. І, скрикнувши голосом гучним, промовив Ісус: «Отче, у руки твої віддаю свого духа». І це прорікши, він духа віддав. Коли ж сотник побачив, що сталося, він Бога прославив, говорячи: «Дійсно праведний був чоловік цей». І увесь натовп, який зійшовся на видовище це, як побачив, що сталося, бив у груди себе та вертався. Усі ж знайомі його і ті жінки, що прийшли були з ним із Галілеї, здалека стояли і дивились на це. І ось муж, на ім'я йому Йосип, що був радником Синедріону, людина шановна і праведна, не пристав він до ради та чину їх. Із Ариматеї, юдейського міста, що й сам сподівався Божого царства, цей прийшов до Пилата і тіла Ісусового став просити. І Йосип, знявши його, обгорнув плащаницею і поклав його в гробі, що в скелі був висічений і що в ньому ніколи ніхто не лежав. День той був приготування, і наставала субота, а жінки, що прийшли були з ним із Галілеї, ішли слідом, і вони бачили гроба і як покладене тіло його. Повернувшись, вони наготували пахощів і мира, а в суботу за заповіддю спочивали. Розділ 24. А дня першого в тижні прийшли вони рано вранці до гробу, несучи наготовані пахощі, та й застали, що камінь від гробу відвалений був. А увійшовши, вони не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як безрадні були вони в цім, ось два мужі в одежах блискучих з'явились при них. А коли налякались вони і посхиляли обличчя додолу, ті сказали до них: «Чого ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо воскрес. Пригадайте собі, як він вам говорив, коли ще перебував в Галілеї. Він казав: сину людському треба бути виданому до рук грішних людей і розп'ятому бути, і воскреснути третього дня». І згадали вони ті слова його. А вернувшись від гробу, про все те сповістили 11 та всіх інших. То були Марія Магдалина, і Іванна, і Марія, мати Яковова, і інші з ними. І вони розповіли апостолам це. Та слова їхні здалися їм вигадкою, і не повірено їм. Петро ж устав та до гробу побіг, і, нахилившися, бачить, лежать самі тільки покривала. І вернувся він до себе і дивувався, що сталося. І ото двоє з них того ж дня йшли в село на ім'я Емаус, що від Єрусалиму лежало на стадії із 60. І розмовляли вони між собою про все те, що сталося. І ото, як вони розмовляли і розпитували один одного, підійшов сам Ісус і пішов разом із ними. Очі ж їхні були стримані, щоб його не пізнали. І спитався він їх: «Що за речі такі, що про них між собою в дорозі міркуєте, і чого ви сумні?» І озвався один, йому ймення Клеопа, та й промовив до нього: «Ти хіба тут у Єрусалимі єдиний захожий,
що не знає, що сталося в нім цими днями. І спитався він їх: «Що таке?» А вони розповіли йому: «Про Ісуса Назарянина, що пророк був могутній у ділі, у слові перед Богом і всім народом, як первосвященник і наша старшина його віддали на суд смертний і його розп'яли. А ми сподівались були, що це той, що має Ізраїля визволити. І до того оце третій день вже сьогодні, як усе оте сталося. А дехто з наших жінок, що рано були коло гробу, нас здивували. Вони тіла його не знайшли, та й вернулися і повідали, що бачили з'явлення анголів, які кажуть, що живий він. І пішли дехто з наших до гробу, і знайшли так, як казали й жінки, та його не побачили». Тоді він сказав їм: «О безумні й запеклого серця, щоб повірити всьому, про що сповіщали пророки! Чи ж Христові не це перетерпіти треба було і війти в свою славу?» І він почав від Мойсея і від пророків усіх і виясняв їм зо всього писання, що про нього було. І наблизились вони до села, куди йшли, а він удавав, ніби хоче йти далі. А вони не пускали його і намовляли: «Зостанься з нами, бо вже вечоріє і кінчається день». І він увійшов, щоб із ними побути, і ото коли сів він із ними до столу, то взяв хліб, поблагословив і, ламаючи, їм подавав. Тоді очі відкрилися їм і пізнали його. Але він став для них невидимий. І говорили вони один одному: «Чи не палало нам серце обом, коли промовляв він до нас по дорозі і коли виясняв нам писання?» І зараз устали вони і повернулись до Єрусалиму і знайшли там у зборі 11 і тих, що з ними були, які розповідали, що Господь дійсно воскрес і з'явився був Симонові. А вони розповіли, що сталося було на дорозі і як пізнали його в ламанні хліба. І як вони говорили оце, сам Ісус став між ними і промовив до них: «Мир вам!» А вони налякалися та перестрашились і думали, що бачать духа. Він же промовив до них: «Чого ви стривожились? І по що ті думки до сердець ваших входять? Погляньте на руки мої та на ноги мої. Це ж я сам. Доторкніться до мене і дізнайтесь, бо немає дух тіла й костей, а я, бачите, маю». І промовивши це, показав він їм руки та ноги. І як ще не йняли вони віри з радощів та дивувались, він сказав їм: «Чи не маєте тут чогось їсти?» Вони ж подали йому кусника риби печеної та стільника медового, і взявши, він їв перед ними. І промовив до них: «Це слова, що казав я до вас, коли був іще з вами. Потрібно, щоб виконалось усе, що про мене в законі Мойсеєвім та в пророків і в псалмах написане». Тоді розум розкрив їм, щоб вони розуміли писання. І сказав він до них: «Так написано є, і так потрібно було постраждати Христові і воскреснути з мертвих дня третього, і щоб у ймення його проповідувалось покаяння і прощення гріхів між народів усіх, від Єрусалиму почавши. А ви свідки того. І ось я посилаю на вас обітницю мого Отця, а ви позостаньтеся в місті, аж поки задягнетесь силою з висоти». І він вивів за місто їх аж до Віфанії і, знявши руки свої, поблагословив їх. І сталося, як він благословляв їх, то зачав відступати від них і на небо возноситись. А вони поклонились йому і повернулись до Єрусалиму з великою радістю. І постійно вони перебували в храмі,
прославляючи і хвалячи Бога. Амінь.